Вітаю глядачів мого каналу, з вами Олег Єворович, і в нас в черговий раз буде розмова про риболовлю. Сьогодні я вирішив зняти таке відео та поспілкуватися з вами про ловлю хижої риби, тобто це може бути окунь, судак, щука чи то сом. Наразі до нас завітала пора року осінь, і ми дуже чудово розуміємо з вами, особливо рибалки з досвідом, якщо на дворі похолодало, то звичайно хижа риба могла стати більш активною. І в нас з вами є можливість трішечки походити по берегам наших річок, пошукати щуку, судака, окуня чи то сома. Що кому повезе впіймати, і це все буде залежати ще і від ваших водойм, а також, звичайно, від того, на що ви ловите, як ви ловите та де ви ловите. Сьогодні, шановні глядачі, я вирішив поділитися з вами останнім моїм напрацюванням. Ці напрацювання до мене прийшли, коли я побував на останніх двох риболовлях, я ловив судака. Гадаю, що ви бачили одне із останніх моїх відео, де я ловив судака на дуже гарній річці, і я був сильно здивований, що судак став більш активним, і він розпочав клювати. І мені вдалося половити судака доволі таки непоганого розміру з берегової зони, завдяки лише тому, що я вдало підібрав приманку, а також вдало підібрав монтаж. До речі, шановні глядачі, якщо ви потрапили в перший раз на канал Олега Яворович, то, звичайно, підпишіться, нажміть на ту кнопочку, тобто дзвіночок, для того, щоб бути в курсі, де Яворович сьогодні знаходиться. Не забувайте писати ваші коментарі та задавати ваші питання. А також, друзі, було б дуже чудово для мене особисто, якби ви поставили пальці догори та поділилися моїм відео. Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо та розберемося, які одні із найкращих приманок спрацювали на моїх останніх риболовлях, а також, звичайно, я покажу свій супермонтаж, який я використовую, до речі, вже не перший рік, і цей монтаж показував цікаві результати на моїх риболовлях. Коли я відправився на цікаву водойму, мені її порадили, звичайно, я втратив величезну кількість часу лише для того, щоб дізнатися, що робиться на цій водоймі. Мабуть, я потратив першу риболовлю годин 5, а то навіть і 6, для того, щоб розпізнати, що ж робиться на дні водойми. І лише тоді, коли я розпізнав, де знаходиться ямка, де знаходиться горбик, де знаходиться русло, а також де знаходиться бровка в береговій зоні, і лише тоді я зрозумів, де риба знаходиться. І тут головною моєю задачею було підібрати приманку. І вже коли ти підбираєш приманочку, тобто це має бути розмір приманки, кольор приманки, і вже потім я розбирався із проводкою. Сьогодні ми з вами, друзі, розберемо приманки, я б назвав би їх бюджетного варіанта, або як ми з вами звикли говорити, це приманка з народною ціною. Взагалі, друзі, як ви бачите в моїх відео, Яворович останніх декілька років використовує силіконові приманки українських виробників. У мене на столі лежать приманки українського виробника Віст. Приманка взагалі дуже чудова. Наразі виробник постійно щось додає новеньке в своєму асортименті. І цей сезон вони зайшли такою кольоровою гамою, що я сам би клюнув би, але ми її будемо залишати для нашої хижої риби. І ось на останніх своїх риболовлях я також використовував приманку українського рибника Віст. Скажу вам відверто, що рибалка була просто суперовою. Одною із найкращих приманок на моїй водоймі, де я рибалив, видалася приманочка. Це модель називається X-Vist із розміром приманочки в 3,6 дюйма і в кольорі 0,7. Я би цю приманку назвав би таким розвідником. Друге місце на моїй риболовлі зайняла ось така приманочка. Приманка в розмірі 4 дюйми, Reaper в 16 кольорі. Також мені довелося її використовувати як розвідника. Побачив декілька цікавих клювань. Вони були такі, знаєте, повільні, рибка цікавилася цією приманкою, і лише знову ж таки, що я змінив свій монтаж, змінив же ж монтаж з офсетного гачка і отримав результат.
Третє місце на моїй останній риболовлі зайняла ось така приманочка. Існують гарні кольори, існує різна гама кольорів, але цей кольор взагалі показує просто, я б сказав би, супер результати на моїх риболовлях. Гадаю, що таким кольором ви також користуєтеся. І ця приманка називається X-Twist в 3,6 дюйма в 0,5 кольорі. Одним із супер кольорів виробника Віст я б назвав би приманочку, знову ж таки, X-Viz 3,6 дюйма в 10 кольорі, або як ми називаємо такий кольор на наших риболовлях, це морква. Я її також можу назвати універсальним кольором. Дуже зацікавлює судака, особливо тоді, коли він повільний, коли він неактивний, ти взагалі не хоче брати. Хочу вам також, друзі, порекомендувати ось таку приманку Reaper в 3 дюйми в 0,7 кольорі. Незвичайна приманка. Ця приманка плаваюча. Що таке плаваюча приманка? Тобто, друзі, коли ми опускаємо приманочку в воду, робимо певну проводку, звичайно, робимо зупинки, а зупинки, як правило, ми робимо доволі такі, я б сказав би, великі. Наразі, коли риба пасивна, тобто це може бути 3-5 секунд, а то навіть і до 10 секунд. Коли ви зупиняєтеся, приманочка повільно розпочинає піднімати свого хвостика догори. І відповідно ми знаємо з вами, що люба водойма має підводну течію, вона розпочинає грати в товщі води. І звичайно, така приманка зацікавлює дуже добре, як судака, також і щуку. Ну, звичайно, мені доводилося ловити на такий кольор і окуня. Ця приманка не залишить ваші риболовлі безрезультатних. Я можу вам порекомендувати, друзі, придбати собі 3-дюймовий Reaper. Також приманка плаваюча в 0,8 кольорі, тобто, як ми говоримо, та звичайна сірінь. Також я не можу вам не порадити білий кольор приманки, який інколи показує класні результати, тобто я також її використовую як розвідника. Звичайно, на кожній водоймі є перспективна приманка із своїм кольором. Наразі те, що я зараз можу вам рекомендувати, я можу сказати, що це не говорить про те, що дійсно ось такий кольор у вас спрацює. Я хочу вам порадити те, чим я користуюся. Звичайно, у вас є можливість потім підібрати щось особисте для ваших риболовлі. Ще мені не доводилось, друзі, ніколи використовувати ось таку приманку, ось в такому розмірі, якщо не помиляється, приманка 7 дюймів. Для когось вона кажеться значно велика, для мене вона також здається дуже велика, але знаючи апетит хижої риби, то варто спробувати. Друзі, я вам зараз коротенько розказав, яка була пріоритетна приманка на моїй останній риболовлі, яка показала гарні результати. Звичайно, ви маєте, як то кажуть, накрутити щось собі на вус та підібрати те, що вам до вподоби вашій водоймі. Взагалі, дуже багато рибалок мене питають про монтажі. А чому ви використовуєте офсетний гачок, а чому ви використовуєте джиголовку, звичайно, чи то, наприклад, як останній мій улюблений монтаж, це штопор. Переконувати нікого не буду, але наразі зараз буду розповідати про те, що зручно мені і чому я так роблю. Свою риболовлю по хижій рибі я своїми друзями розпочали із такого монтажу, як звичайна джиголовка. Що таке джиголовка, розповідати, я думаю, не варто. Це гачок, звичайно, цей гачок може бути різного розміру, який підбирається також під вашу приманочку. Вага грузильця може бути різна, вагу грузильця ми підбираємо, розпочинаючи від водойми і закінчуючи до вашого вудлища, тобто спінга, який ви використовуєте тест. А наразі ми поговоримо з вами, а чому Яврович відмовився від звичайної джиголовки, потім перейшов на супергачок, це офсетний гачок, і також дуже часто використовую штопор. І занадто мало розпочав використовувати такий монтаж, як двійник. Джиголовка дійсно класний гачок, ним зручно рибалити, він дає майже 100% засічку вашої риби, навіть тоді, коли риба дуже пасивна. Я гадаю, що ви помітили, друзі, що коли ви одягаєте свої приманочки на джиголовки, і давайте подивимося, що ж робиться з нашою приманкою. Ваша приманочка
розлазиться, якщо не в перших 5-10 хвилин, то після першого-другого клювання вона обов'язково у вас прийде в негодність. Мене це взагалі перестало влаштовувати, дуже не хочеться втрачати свої приманки, та й наразі я побачив, що для мене особисто різниці не було, коли ти використовуєш джиголовку або використовуєш звичайний офсетний гачок. Офсетні гачки бувають різного розміру, гадаю, що ви це помітили, а також бувають різної якості. Але наразі була така розмова в мене з моїми друзями, коли вони кажуть, що Олежа, ти не помічав про те, що ти втрачаєш рибу на офсетних гачках. Головна моя задача – це зберегти мою оснастку. Тобто грузильця, а також нашу приманочку. Офсетний гачок дуже добре працює, особливо в коряжниках та в камінцях. Я завжди його там використовую. В принципі, я можу 100% вам гарантувати, друзі, використовуйте офсетні гачки і не будете ви втрачати ніякої риби. Риба чудово сідає на офсетний гачок, навіть тоді, коли вона така пасивна, коли вона не суперактивна. І тепер, друзі, давайте поговоримо, а чому ж я на останній риболовлі перейшов з офсетного гачка на ось такий чудовий монтаж, який називається штопор. На останніх двох риболовлях я помітив, що клювання є, але вони не реалізовувались. Риба дуже пасивна. Вона цікавиться приманкою, а реалізації нема, тому що, як ми говоримо, друзі, дуже часто бувають такі періоди часу, коли вона б'є нашу приманочку в голову. Тобто ми робимо проводочку, вона зацікавилася приманочкою і удар в голову. Штопор наразі я використовував знову ж таки від українського виробника Віст. І, звичайно, до цього ж монтажа штопор мені потрібно було знайти трійник. Я знову ж таки використав трійничок від українського виробника Віст, трійник в 6 розмірі. Завдяки ось такому монтажу штопор я зберігаю свої приманки. У мене вже немає тієї проблеми, яка була із джиголовкою, коли розлазиться у нас силікон. Як лише я розпочав використовувати ось цей дуже класний для мене монтаж штопор, я відразу перестав бачити холості клювання. Тобто є клювання, бац, на тобі, Яворович, риба. Приманка завжди залишалася в нього за пащею. Тройничок випадає з нашої приманки і тройничок зачіплюється за пащеку нашого судака. Наразі це був судак. Приманочка залишається повністю цілою висіти десь, наприклад, збоку. І вона не рветься. Як робиться дуже швидко заміна приманки? Ви зробили декілька закидів, риба не клює. Ось, скрутили штопора, беремо іншу приманочку і рухом там, 10-20 секунд, інша приманка вже у вас повністю готова до вашої риболовлі. Тройничок в спинку і все готово. Все дуже швидко. Якщо вам, друзі, дозволяє ваша водойма використовувати штопор, я просто вам би рекомендував його використовувати навіть в порівнянні із двійником. Так, є така думка, і я думаю, що вона справедлива думка відносно двійника. Двійник я також колись використовував. Інколи буває, що і тепер використовую на своїх риболовлях, але знову ж, чим мене двійник не влаштовує? Не влаштовує тим, що він дуже і дуже портить мою приманку. Повний прототип двійника – це використання звичайного офсетного гачка. Але якби двійник не рвав мені приманку, то я використовував також двійника. Звичайно, з цієї розповіді ви можете взяти для себе якісь певні риси по кольору, по розміру приманки і відповідно використовувати на своїх риболовлях. Кому буде цікаво, де можна придбати ось такі гарні приманки від українського виробника Віст, я силочку залишу в описі під відео. Що ж, друзі, Яворович вам дав пораду, на що можна розпочати ловити хижу рибу в цьому сезоні. Ви вибирайте, що вам підходить. Але ж не забувайте підписатися на канал Олега Яворович, поставити палець догори. Також написати цікавий коментар та поділитися моїм відео. Це дуже важливо. Залишайте свої фото та відео світлини в групі, яка знаходиться на сторінках Фейсбука. Ссылка буде в описі під відео. З вами був Олег Яворович. Бажаю вам міцного здоров'я та всього самого найкращого. Бувайте здорові. До нових зустрічей.